На полотнах події минулого, жахіття теперішнього і туманні роздуми про майбутнє. У Дніпрі відкрилася унікальна виставка під назвою «Патології» художника Романа Міллера. Картини вони всі досить похмурі. Я через картини намагаюся зрозуміти, чи є якийсь рецепт позбавитися цієї хвороби, яка називається війна. Бо вона ж зараз, а до того ще були війни, і вони завжди тривають і тривають, і не зрозуміло, чому вони не можуть зупинитися. Революції та війни, катування людей та масові вбивства. Про все це важливо говорити, наголошує співробітниця музею. Зараз особливо мають бути роботи, які висвітлюють сучасні події, про які треба говорити, не мовчати. І тому я дуже рада, що вийшло зробити цю виставку. Та часу на розглядання картин було замало, кажуть відвідувачі. Завадила повітряна тривога. Вже за 10 хвилин після початку усіх спустили в укриття. Але навіть там вони не змогли стримати зацікавленість, тому продовжили обговорення у сховище. Своїми враженнями від виставки ділиться Анна. Сама кольорова гама, як вона підібрана, вона якось одночасно викликає в мене і тривогу, знаєте, такі змішані відчуття, і смуток. Якось сам сенс самих картин про війну, яка йде зараз, і музика, яка підібрана, прям, знаєте, створює свою атмосферу таку, прям відірваності від всього цього. З Анною згодна і її подруга Софія. Дівчина каже, що стиль художника їй подобається. Мені дуже подобається, що у наш такий військовий час багато художніх авторів почали випускати, точніше робити виставки з таким ось страшним контекстом, бо вони показують свої якісь враження від ситуації, котра проходить в нас зараз. Виставку Романа Міллера можна побачити у художньому музеї Дніпра до кінця квітня. Данил Приходько, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».